Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 27 березня і мілітарний доповідає про новий Байрактар. Тож в Туреччині сьогодні показали ударний багатоцільовий безпілотник Байрактар ТБ-3. Фото першого дрона опублікував технічний директор і співвласник компанії «Байкар» Сельчук Байрактар. Зараз безпілотник готують до першого польоту. Раніше компанія планувала, що льотні випробування пройдуть у 2020 році. Про це йшлося у вересні 2021-го на «Технофест 2021» у Стамбулі. Сельчук Байрактар тоді так представив новий дрон. Цей БПЛА із супутниковим управлінням долає відстані в тисячі кілометрів. Йдеться про ударний дрон, який за розмірами трохи перевищує Байрактар ТБ-2 і поступається БПЛА Акінджі. Безпілотник відрізняється здатністю здійснювати зліт і посадку на морські судна з короткою злітно-посадковою смугою, чого нема у багатьох аналогів в світі. Про характеристики ТБ-3 зараз відомо небагато, але головна його особливість – це складені крила, що дозволяє використовувати його на авіаносцях. На сайті компанії вказано, що Байрактар ТБ-3 є ударним дроном. Окрім розвідки та спостереження, він може розпочати штурмову операцію за допомогою розумних боєприпасів, які він несе. Яке саме озброєння матиме новий Байрактар, наразі невідомо. Дрону можна буде керувати за допомогою супутникового зв'язку, що дозволяє отримувати інформацію з безпілотника в режимі прямої видимості та поза її межами. Також серед додаткових можливостей повністю автономні зліт та посадка. Основні льотно-технічні характеристики. Розмах крил 14 метрів, довжина 8,3 метри, висота 2,6 метри, максимальна злітна вага 1450 кілограмів, крейсерська швидкість 230 кілометрів на годину, а максимальна – до 300 кілометрів на годину. Вага корисного навантаження, яке може нести Байрактар ТБ-3 – 280 кілограмів. Він може перебувати в повітрі 24+ години. Та ще у лютому 2022 року повідомляли, що Байрактар ТБ-3 зможе провести в повітрі близько 50 годин проти 26 для Акінджі та 27 для Байрактар ТБ-2. А от в жовтні 2022-го розповіли, що на Байрактар ТБ-3 поставлять двигун PD-170. Двигуни, які ми розробили, є найкращими двигунами у своєму класі у світі для висотних польотів. Немає іншого двигуна для БПЛА цього класу, який би перевищував 9 тисяч метрів. Аксунгур може подолати таку висоту з нашими двигунами. Він працював в повітрі без зупинки 49 годин. Нарешті ми поставили наші двигуни цієї версії PD-170 для ТБ-3 і Байрактар Дефенс зайнята їх інтеграцією, заявив Махмуд Фарук Акшит, директор компанії Тусас Інджин Індастріс. Новий безпілотник у складі 30-40 одиниць планують розгорнути на борту нового універсального десантного корабля «Анадолу». Командний центр буде інтегрований у системи корабля. В операціях можуть одночасно використовувати від 10 Байрактар ТБ-3. «Анадолу» призначений для проведення тривалих морських боїв на далекій дистанції – операцій з надання гуманітарної допомоги, роботи в якості командного центру. Новий корабель має стати флагманом турецького флоту. Також корабель може нести до 12 морських винищувачів F-35B та 12 вертольотів. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну турецькі фахівці повідомляли, що над розробкою ТБ-3 працюють разом з азербайджанськими колегами, враховуючи їхній досвід під час Карабаської війни 2020 року. Зараз, під час російсько-української війни, турецькі безпілотники працюють в нових умовах, тож, ймовірно, український досвід може стати в пригоді або вже став для розробки нового безпілотника. Крім того, компанія «Байкар» в процесі будівництва в Україні нового заводу і має амбітний план завершити його за 2 роки. Планується, що площа підприємства буде понад 30 тисяч квадратних метрів, а для роботи наймуть понад 300 українських інженерів і техніків. Тож, імовірно, поруч з Байрактар ТБ-2, Акінджі та Кізільма може з'явитися лінія виробництва Байрактар ТБ-3. Як тільки ця інформація підтвердиться, ви дізнаєтесь про це на мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.